Take a walk on a Christmas night. Hold your hat, cause it's Timberlord. Враження у подарунок Бото мають лише один недолік. Їх, ну, дуже не хочеться віддавати. Бото буде вау! Гіганту, дисконтю, чорна п'ятниця! Так, згортай лавочку. Чорна п'ятниця і без тебе настане. І ціни будуть ядові? Угу, реальний яд. Ціни яд. Валогана Алоюа. Don't defend it, you brother. The sentence. Universal Pictures представляет.